Об'єднати сили та захистити країну. Національний університет Одеська юридична академія розгорнув оперативний штаб збору гуманітарної допомоги на базі училища номер 3. Вже другий день поспіль з 10 години ранку до 4 години вечора одесити приносять допомогу за адресою вулиця Мечникова, 76А. Часи нелегкі, не просто нелегкі, а дуже тяжкі часи для нашої держави. І ми, поспілкувавшись з колективом, як тільки пролунали перші постріли, вирішили, що не можемо залишитися в стороні і маємо, хоч як можемо, але допомагати. Пункт працює кожного дня, понеділок, п'ятниця, ще поки до вихідних далеко, а там буде видно, з 10 до 4 години підтримуємо режим комендантської години, поки наші працівники доберуться на робоче місце, відкриваємось, проводимо перерахунок того, що нам принесли, і приймаємо, чекаємо всіх громадян центра міста, кому все ближче за все і підійти або під'їхати. Ми на зв'язку, ми з вами. До допомоги Збройним силам України, теробороні та правоохоронцям долучилися всі структурні підрозділи Юракадемії. Пункт збору допомоги відкрито також у Миколаївському інституті права Національного університету Одеська юридична академія за адресою місто Миколаїв, вулиця Генерала Карпенка, 18. В учбовому закладі закликають приносити теплі речі, засоби індивідуальної гігієни, ліки та продукти харчування з довгим строком придатності. Зайвим не буде навіть паливо. Та необхідно взагалі все. Тому, як я сказав раніше, ми надаємо допомогу в різні точки, де знаходяться наші захисники, і на кожне місце потрібні свої речі. Наприклад, завжди туалетний папір, завжди необхідні засоби гігієни, те, що ось тут воно, потрібні ліки в безмежній кількості, те, що важко наразі дістати. А взагалі, хто що може, хто чим має можливість підтримати, ми завжди будемо раді. Враховуючи те, що ми працюємо тільки другий день, то це аншлаг. Ми думали, що це все буде в менших масштабах, але в соцмережі знайомі, ми це все постимо, репостимо, зв'язуємося. І якщо вчора тільки-тільки там 7 чи 8 чоловік до нас прийшло, і то приносили великі пакунки, купа питань було, які там лопати потрібні, скільки того, скільки чого, то сьогодні вже інформація явно облетіла більшу частину міста. Люди дзвонять, питають, привозять. Як для того, що ми там працюємо всього декілька годин від ранку, уже було багато людей. Захистити державу – головна мета для кожного громадянина. Випускники морського училища номер 3 Одеської юракадемії наразі захищають Україну на передовій. Багато курсантів, яким виповнилося 18 років, вступили до лав територіальної оборони як Одеси, так і Миколаєва. Учбовий заклад пишається своїми випускниками та студентами, які долучилися до лав Збройних сил та національного спротиву. Наразі 19 випускників нашого училища приймають участь в бойових діях на території України в артилерії, танкові війська, багато іншого. Також до нас йдуть телефонні дзвінки від наших курсантів, яким виповнилось 18 років, які дуже активно йдуть та записуються в лави територіальної оборони міста Одеса. Є курсанти, які проживають на території Миколаївської області, вони також записуються в склади територіальної оборони міста Миколаїв. Президент Одеської юридичної академії, почесний громадянин міста Одеса Сергій Ківалов зазначив, що у важкий для країни час не можна залишатися байдужими осторонь того, що відбувається. Коли нависла загроза нашому суверенітету і свободі, обов'язок кожного громадянина – зробити свій внесок у спільну благу справу. Вчена рада Національного університету Одеська юридична академія прийняла рішення перерахувати Одеському військовому клінічному шпиталю 1 000 000 гривень для санітарно-медичних потреб. Раніше ці кошти планувалося направити на закупівлю обладнання 5 комп'ютерних класів. Я вдячний усім членам вченої ради нашого вишу, у тому числі студентам, які входять до її складу, за розуміння та прийняте одноголосне рішення допомогти військовому шпиталю, який уже сьогодні вранці отримав ці кошти. Нехай до України, до рідної Одеси, повернеться мир.